Я народився здоровим, повноцінним повністю. І мені зробили щеплення. Це було щеплення на туберкульоз. І воно так повлияло на моє життя, що в мене виникла хвороба, зв'язана з зором. Це був туберкульоз очей. Діагноз дуже складний, але звучить як тубоалергічний кератоконюнктивіт. Це проявлялось так, що в мене почалися почервоніння очей, алергічна реакція на різні взагалі речі, що тільки можна було, із продуктів, їжі. Я дізнавався, що в мене алергія, коли я це поїм, і в мене починає червоніти очі. Вони як покривалися якоюсь коркою зсередини, і ти наче проводиш очима і якась шершавість. Тобто, якби якийсь пісок насипав тобі в очі, ти сидиш і просто не можеш не подивитись ні в бік, ні вверх. Просто відкриваєш глаза, тобі ярко, закриваєш, тобі боляче. Платком закривав собі очі і просто за руку з мамою йшов гуляв, тому що мені було дуже складно ходити і дивитись навіть на світло ліхтарів вночі. І тоді самий жорсткий момент загострення був. Мене почали лікувати дуже жорсткими способами. І почали робити мені уколи в очі, антибіотики. В 6 років це, ну, я як зараз пам'ятаю, як це було боляче і складно. І мене тримали лікарі, просто декілька лікарів і мама прив'язували ремнями, бо настільки була сильна біль, що неможливо було ніяк зробити. І навіть не через те, що я дитина, а через те, що це, ну, реально дуже боляче. Лікування очей було дуже серйозним для організму мого. Воно проводило до того, що я лікував зір півроку, а потім якийсь час я лікував шлунок або весь організм від того, що я дуже сильними препаратами себе лікувався. Для мене це було спочатку як обидіність. Тобто врачі приходять додому, щось роблять мені очами. Я думаю, може всіх так, може всім так роблять. Там потім мене в больницю везуть, там щось роблять. Я думаю, та, напевно, може, всі так живуть. І трошки не було такого розуміння до кінця спочатку, що я якийсь неповноцінний. А вже потім, коли ти дорослішаєш, там йдеш в школу, в садик, і ти розумієш, що люди трошки по-іншому живуть, і трошки по-іншому в них відбувається все. І можна їсти там солодке, і можна другі продукти якісь їсти. І вони не їздять на півроку десь лікуватися, тому тоді, можливо, коли я вже в соціум попав, трошки почались ці моменти. Якийсь булінг починався в школі, як і люба інша дитина, ти носиш окуляри, тебе булять. Це мене дуже обурювало в якихось моментах, тому що мені кажуть за окуляри, а я з цим не можу нічого зробити. Я борюся з цим все життя, батьки мої борються. І дуже це було болісно для мене, як для дитини. Пройшло декілька років того, що ми вже лікувалися самі, ну, в клініці у нас і в больниці Донецьку. І коли ми приїхали вже в Київ, то почули ці слова, що вже вони не знають, що робити. Таке не лічиться. Звісно, лякали ці думки, тому що, ну, ти дитина, ти чуєш ці речі, те, що тобі ніхто не може дати гарантій, і, ну, ти не знаєш, як можна з цим жити, якщо я не знаю, що б я робив, якщо б не було там в мене зору. На той момент, навіть в дитинстві, я не міг представити, нема в мене зору, що я буду обузою там для батьків своїх все життя. Десь років 8 мені коли було, проходили такі етапи, що я вже якось змирився трошки, вже думаю, та може реально, може так і потрібно. Бо різне буває там емоційний стан. І думаю, ну, напевно, це мій шлях. Напевно, я вже ось так буду в окулярах, а може і сліпий, хто його знає. Це був такий момент такого розочарування. Але потім цей період проходить і все одно знову, ні, я не згоден. Ти все одно думаєш, що, ну, як так?
як, чим я гірше від інших, чим я гірше від того людини, яка отримала зцілення, яка при мені там отримала зцілення, бо були моменти, коли Господь когось зцілював, я це бачив, а в мене ще ні. І я розумію, я ж не гірше, Господь мене так же любить, Він так же може і мене зцілити. Розумів, що прийде зцілення. Чомусь так мені було, і коли я ходив до лікарів, я просто якісь процедури робив, які мені полегшували трошки стан. Але такого, що я зараз прийду і мене зцілять, не було, тому що я почув цю фразу, що ми не знаємо, що це таке. Ми не знаємо, як це лікувати, і ну, таке не лікується. Я цю фразу, коли почув, я зрозумів, що ну, ніхто це не зможе зробити. І вони сказали, ви можете там підтримувати стан, профілактику якусь робити, але ми не знаємо, як це повністю вилікувати. Тому ніколи надії на повноцінне одужання в мене не було від лікарів. Але я все одно вірив і молився, і завжди, коли була молитва за зцілення в церкві, то я завжди виходив. Завжди, кожного разу я виходив і молився, і чекав, і багато років нічого не відбувалося. Була ця остання молитва, як завжди, коли я виходив к пасторам, щоб вони молились за мене. Я відчув якийсь такий момент, що як дотик Бога, якесь маленьке таке підтвердження, що все буде добре. Після цього я відразу там наступному тижні поїхав вже в санаторій. Я дуже втомився. Дуже втомився, що таке відбувається, і я зрозумів, що все, треба робити цей шаг віри. І я зробив це. Я зняв окуляри в той момент, поклав їх просто в тумбочку і все. І, як казав раніше, що більше я їх не вдів в житті. І це був той шаг, коли я зрозумів, що я вже закінчив з цим питанням, і більше воно мене не буде турбувати. І реально була якась така віра. Хоча мені було 10 років, але віра в це дуже сильна була. Я перевіряв зір у лікаря в цьому санаторії, де я відпочивав. Я дивлюсь на цю дошку, по якої вимірюють зір. Там була червона лінія, яка означає, що у тебе гарний зір 100%. І я розумію, що я бачу навіть більше. І лікар перевіряє і записує, окей, все. Я просто... У мене такі... Трошечки шок був. Я сиджу, і я не розумію, да як, в смислі, як це, що, все? Да перевірте ще раз. Вони ще раз перевіряють, все, тобі нормальний зір, іди. І тоді я повірив в це, що все, в мене, я вже здоров. І я почав усвідомлювати деякі моменти, що в мене вже не було алергії давно, алергічної реакції, я вже світобоязнь. Немає в мене її. І я просто почав складувати в голові ці пазли, що вже якийсь період в мене немає моїх симптомів. Просто все зникло, як в один момент. І ніхто не зміг це пояснити. Це було чудо Боже. Я до сих пір з 10 років в мене гарний зір, в мене немає алергії, я їм солодке, їм все, що захочу, і реально, це тільки велика слава Божа, що таке сталося, і через це Він мене провів, і я тепер можу бути живим свідоцтвом того, що Бог може зцілювати. Моя віра дуже виховувалась весь час, і навіть зараз, коли бувають моменти в житті, що мені не вистачає її, десь якась складна ситуація в житті або складний період, то я просто згадую періодично цей момент, що а Господь мене ж зцілив. І це було по вірі, я в це повірив, і Він це зробив. То чому Він не може вирішити мою цю ситуацію? Тому треба просто зібратись і йти далі. Я вірю, що для Бога нема нічого неможливого. Він може зцілити тебе в один момент, а може зцілити тебе через 10 років. Можливо, повинен був пройти цей весь етап, щоб стати тою людиною, якою ти став. Можливо, ти б не був тим класним пастором або тим класним служителем, який ти є, якщо б ти не пройшов цей етап складності. Укріпляти свою віру, знаходьте її в Господі, знаходьте її в людях, які поруч з вами, які вас підтримують, і не зупинятись ніколи, тому що Господь, Він реально може
створити чудо,